Спиною апостола Петра не ховати Ката Петровського. Люди мають нічого, ви їх відволікаєте цими політичними діяльницями за попередніх 20 років. Понятно. Давайте говорити про те, що сьогоднішній день він також є історичним. Да? І так. Колись на нього будуть також споглядати, якби там наші нащадки. І ми сьогодні маємо говорити про ту форму, в якій це відбулося. На вчорашній вечір жодна людина в країні не знала, що сьогодні це питання буде в парламенті. Це факт. Да? Насправді, та дискусія сьогодні. Діяна, як... Підождіть, поряд, можна я тепер я дивіться, можна я закінчу? Да? Дивіться, на вчорашній вечір ніхто не знав, що це буде в порядку денному. І ви чітко знаєте, що та програма, яка була різна, ну не було цього питання. Порядку це денному, пункту номер один, перейменування населених пунктів. Послухайте мене, можна я все-таки, я ж вас слухала, так? Якщо ми говоримо про те, що це достатньо велика і потужна область, і достатньо важливе місто для країни, то, напевно, сьогодні було правильно, якщо до зали парламенту прийшов мер цього міста, можливо, навіть губернатор, да? І сказав, що було зроблено за рік, які дискусії, які телевізійні програми. Бо насправді цей рік мав стати тим, да, що як ми говорили, щоб країна дізналася, щоб країна, місто Дніпропетровськ, його жителі знали свою історію. Цікаву, гарні сторінки і погані сторінки. Те, що єдине, що я побачила сьогодні на сайті міської ради, на жаль, це те, що ті районні ради, ну якби там ілюзорно, які проводили якийсь дискут, да, всі районні ради були проти. Ну, місцева рада зрозуміла, якби там немає в принципі висновку. Це те, що ми бачимо на офіційному, це на офіційному порталі міської ради. Дякую. Це по-перше, підождіть. По-друге, це питання мало готуватися. Да? От я вчора була в Дніпропетровську. Жодна людина в Дніпропетровську не розуміла, що завтра буде це голосування. Чого сьогодні в СМІ, і це ж якби підтверджує якби реальна картинка ЗМІ сьогодні, да? Яка просто взірвалася сьогодні інтернет. Але це мало бути вчора. Тому що вчора мали ставити, там, чи проголосує парламент, чи не проголосує. Про це ніхто не говорив. І це дійсно, ми сьогодні робимо історію. Бо дивіться, ви йдете до декомунізації, але шляхом комунізації.